На початку зустрічі Ігор Гаврилюк подякував міському управлінню культури за пропозицію провести творчий вечір з нагоди 70-літнього ювілею. На цей захід, який називався виключно для друзів, прийшли чимало друзів поета, гумориста, сатирика та пародиста Ігоря Гаврилюка. Винуватець свята дякував усім, хто долучився, і наразі активно допомагає поету у виданні його книг, яких Гаврилюк налічує 9. Остання збірка називається «На прикарпатські браконьєри». Ось ця книжечка «Прикарпатські браконьєри». Тут зібрані кращі мої пародії. Тут пані Людмила мене трохи перехвалювала, але був час, коли літературна критика справді так про мене говорила. От професор Київського університету Юрій Цеков, Олег Чорновус, журнал «Жовтий» на той час, зараз «Змін». Ой, вони казали, що в мене пародії краще, як Іванова, тому це союзне світило. Хвалити мене небезпечно, бо після їх добрих слів я перестав писати пародії на цілих 20 років. Однак їх писати вже дістав я самого верху Радянського Союзу, то вже досить так до вершин добрався. Це була моя помилка, треба було писати, не слухати, що добрі люди кажуть. Може, був би навчився писати трохи гірше, ніж душу на сьогоднішній час, так? А я казав, що ми будемо презентувати сьогодні ще одну книжку. Так, сталося так, що 15 грудня я приніс з бібліотеки десь 60 журналів «Дзвін», почав читати поезії, навибирав там багато текстів і до 1 березня написав ще одну книжку. Виключно літературні пародії, і там є коло 130 штук. Дещо з них я сьогодні вам зачитаю. Але спочатку хочу подякувати, хоч і тут і нема, хто є, кому нема, того нема, сказати, хто ж помагав видавати книжки. Бо ви знаєте, казав вчора Капранов, що таке письменник. Письменник – це жебрак, так? Котрий сам пише книжку, сам думає, де видати, потім бере торгу, ходить з тою книжкою, показує, що хтось проти допукує. Так? І далі несе той півторби додому, чекає наступного випадку і знову ж. Ігор Гаврилюк народився 16 березня 1941 року в селі Довжка Калуського району. Після закінчення школи вступив до ремісничного училища, а потім в інститут нафти і газу. Він був одним з перших організаторів в нашому краї Товариства української мови та руху, делегатом першого з'їзду руху та першої всеукраїнської конференції Товариства української мови. Головував міськрайонною просвітою. Писати Ігор Гаврилюк почав у 35 років. Друкувався в місцевих та республіканських газетах, колективних збірниках, квартальниках. Гуморески Гаврилюка перекладались російською, білоруською та угорською мовами. В ході творчого вечора ювіляр представив на розсуд друзів твори своєї останньої книги і літературні пародії, які поет пише понад 30 років. З нагоди 70-річчя Ігоря Гаврилюка вітали на сцені друзі і шанувальники творчості, а також бажали наснаги, доброго здоров'я і дарували букети чарівних квітів.